Привіт, друзі! Зараз на цьому відео я хочу з вами розглянути якісний зимовий комплект для малюків від бренду Goose Extreme. У комплект входить комбінезон, рукавички та пінетки. Комбінезон виготовлений з вітронепробивного та волого стійкого матеріалу. Тому ви можете з легкістю одягати його, коли надує вітер і дощ та сніг. Рукавички відстібаються за допомогою кнопок. Всередині з велюровою флісовою підкладкою. Пінетки також відстібаються за допомогою кнопок. Всередині також з підкладкою. Знизу на ніжках та на рукавчиках є еластичні гумки. Комбінезон відстібається за допомогою застібки-блискавки. Є планки для захисту від застібання. Всередині комбінезон повністю з велюро-флісовою підкладкою. Також застібається ще зверху за допомогою ліпучки. Є капюшон, який не відстібається, всередині також з підкладкою і прикрашений штучним хутром. Наповнювач гіпоалергенний техполіфів. Температурний режим від 0 до мінус 30 градусів морозу. Якщо вам сподобався такий стильний та практичний комбінезон, ви можете його замовити в нашому інтернет-магазині elevmy.com.ua. Для того, щоб ви не помилилися з розміром, переходьте, будь ласка, до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Дякую вам за увагу, до зустрічі!